Бежи, Назаре, бежи. Як у других піймають, смерть. А тут хіба життя? Пану Халецькому! Скажіть, нас та Назар на Запоріжжя Добрий день, молодице. Чи далеко до Чигирина? Тьфу, налякали. Здоровенькі були козаки. Та ще далеченько. А ви не від шляхтича Халецького втікачі? А чого ти, молодице, така цікава? А того, що коли від Халецького, то просимо до господи. Тут вже ваших чимало. А чи я, господа? Пана сотника Хомикічатого. Він сотню збирає, та й вас запише. А може той, пішли б гнати? А сотнею тоді на Запоріжжя. Що ж, як іти, то йти.
Копуйте, копуйте. Нема тут... Аж ген по ту могилу земля була, роду Кичатих. Загарбав клятий лях Халецький. Наше було, наше й буде. Наше? Еш, наше, наше. Підкопуйте, давай, стали. Це втікачі від Халецького. У сотню хочуть. Закопуєш! Туди! Ген туди несіть! Далі! Праворуч! Та тут же межа була. Була-була. А тепер буде там. Оголошую свободу на 40 років. 40 років? Ви і діти ваші не знатимете ні відбутків, ні податків. Хіба в якій роботі по-сусідському мені допоможете? Ну, з Богом, хлопці, починайте.
Краще! Це козак. Спасибі, хлопці, помститися Халецькому. Постояли за віру православну. І за твої, пане сотнику, межі. Зброї, хлопці, тим часом складайте. Що ні сліду. Хай Халецький докаже. Вечеряти, хлопці, буде по чарці. Скажи мені, Стеху, чи ти любила колись? Чи обнімала коли козацький стан високий? Що дріжать руки, мліє серце. Здіть на тому березі приведу. Стеху, голубець, приведеш? Добре, приведу. Я так візьмусь. Піймав, не піймав, а погнатися можна. Thank you.
Тече. Тече. Ну, завтра ви від мене не втече. Йому роби, греблю гати, землю ори, на всяку будівлю дерево вози. Працюємо на нього, як воли. Не зле живе пан сотник. Хай сотні запише, а там побачиш. Побачиш. Мене вже шостий рік записує. До короля Халецький удався. І знову кріпаками в Халецького буде. А як же бути, батюшко? Аби Халецький не довів, що ви його кріпаками були. Адже він довести не може. А в нас буде. От, посвідчить, що це земля з діда пана сотника, а ви його люди. Хай тоді Халецький поткнеться. Підписати, що ми козаки його сотні? Та ні. Як побачить за актом, що ви його люди, так ніхто вас щіпати не посміє. Так нам же пан сотник на 40 років слободу оголосив. А пройде коронний суд? І знову будете вільними козаками, його ж таки сотні. Ні, я в ярмо не полізу. Іду на Запоріжжя. Ідіть собі. Чи дійдете ж тільки, якби вам знов не потрапити до Халецького в лапи. Писати чи що? Куди? Проти панка йде! А чорт за ним у дірку. Thank you.
поріднитися зі мною захотів. На добро моє зазіхаєш, хлопе? Я не хлоп. Я вільний. Підписав. Я знав, що ти прийдеш. Сонду скарги не подам. Але ж, мощі пані. Єстем уродзоний шляхтич. З тим бидлем сондичі не бенде. Злопать хоч якольвек на дроце і сипать хоронців, як хлопові. Але ж, мощі пані, то єст прошу пана. Сетник войска Его Королевской мості реєстрового. Всичко єдно бидло. Схама пана не бенче. Слухам пана. Пане сотнику, так он як довелось зустрінутись. Шкода, що я не знав, кого ми рятували, а то не поліз. В них дочка лишилася, Галя! Ой, ой, допоможіть, рятуйте, я нічого не пожалію. Назаре, врятуй. Я тебе сотню пишу.
як тебе я хорошим зроблю. Знаємо, пане сотнику, твої обіцянки. Що ж тут згадувати? Там же Галя. Ех ти, голубина душа, ще й як згадай. Ну ж Галя, за тебе її віддам. От Христом Богом присягаюся. Зятьом, сином мені будеш. Ну, не подарую тобі цього, пане шляхтичу. Мене, сотника війська, його королівської мості. До коронного гетьмана скаржитись буду. Кого Бог несе? Богом, пане сотнику, до пана полковника. Еге ж. Ну, як вони там? Та як не меткють, так вареники пуштують. Чатого вечорниці. Змію, змію. А ти не з Назаром бувай? Так, разом їдемо. Вище Назари не берися. Бо щось пан сотник до полковника нашого в'їхав. Oh!
дай Боже. Варенички. Ну, як там з Халецьким? Не пощастило. Велику руку пан Халецький у Варшаві має. Руку? А у мене хіба нема? Звісно, у вашій милості. Якби ваша милість, пане полковнику, перед коронним гетьманом слів це закинув. А як там з дочкою? З Галею. Пане полковнику, та з дорогою душею. Ну, а як же той Назар? А, у нього тільки і худоби, тільки і добра, що чорний ус. А нащо ти його хорунчим зробив? Та вже як обіцяв, та й зробив. Та ти ж і дочку за нього, той обіцяв. Хіба ж, як говоримо про вогонь, так і лізти в вогонь. Дай Боже. А паночка, що вона? А що ж вона? Її діло таке, що звилять, те й роби. Воно ще молоде, дурне. Так може і той сватів засилати? Пане полковнику! А того, як його, Хорунчого, я послав з гармат. От так. Його військове. Військове. А то таке строптиве. Самому гетьману не вклониться. Меду. Дай Боже. А з Халецьким, може б той, я тебе помирю. Ой, пане полковнику, дячу мій дорогий. Thank you.
охороняють, як худобу. Дивлюсь на людей душею і не знаю, що робити. Куди йти? Я тобі шлях покажу. Галею говорила. Та з якого кінця починати, не знаю. Каже, як вийду заміж за Назара, половину добра свого віддам. Дурна. Дурна ти дурна. А якщо я тобі сам все добро віддам? Казав пан, кожу дам. Отже, їй Богу. Женитесь? Ага. На мені? Як коржа, так коржа. Як спочимо, так і дамо. Та гляди. Завтра гарненько побалакай з Галею. А зараз вже час лягати. Злигався з дияволом. Піймав, не піймав, а погнатися можна. Іть музицька. Куди пір тугне? Шутки. Тесть полковника. Тобі і слава, і почут. І червінці. У яких-небудь Черкасах. А може і в самому Чигирині. Гуляй собі з полковницькою булавою. Стривай. Все. Здається, що все. Дяко, голубочко, скажи, не муч мене. А що дасте, скажу. Що хочеш подаруй, тільки скажи. Дайте тільки свій бейбарак надіти на вечірник. Добре, надівай. Сьогодні прийдуть старости. Від Назара? Та від кого ж більше? Назара,
не варто вас наділом, оскір мої біленькі, як оберете миленькі, оскір мої біленькі, як оберете миленькі. Треба повірити, повірити, хто сіде? Ну? Та глядиш. Не піднеси гарбуза. Як таки можна? Хіба він старий? Молодий. Молодий. Тут і мусимо піймати. Тут застряла наша кунища, страшна дівиця. Проби, отдайте нашому князі куни вашу красну дівицю. Кажіть же ділом, чи отдасте, чи нехай ще підросте. Мені робити з оцими вовцями молодцям. Бачите, вовці молодці, чого наробили. Мене старого з дочкою. Присвятив. Хлібця ти й приймаємо. Доброго слова не цураємось. А щоб ви нас не лякали, так ми вас пов'яжемо. Ми вам такої халепи наробили, що боїмось, щоб не потруїли. Призволяйтесь самі. Тепер так. Пошли ж, Боже, наші молодці. Ой, на
колядують наші козаки. Пошли ж, Боже, нашим молодим. Так бать, через що полковник послав тебе з гарматами? Хіба не ти прислав? І тебе обманюють. Не обманюю, а як батьку велю. Вона просватана за чигиринського полковника. Вчора була моя, сьогодні полковника, а завтра чия буде? І ти називав мене сином. Ти ж дитину свою губиш, дітопродавець. Я ж не знала. Я думала від Назара. Ви ж обіцяли. Пожалійте мене, тату. Не віддавайте. Кого ти просиш, Галю? Він не має серця. Бачите? Бачите? Перекажіть полковнику, що його молода на ваших очах цілувала зі мною. Бачите? Камінь, залізо, ти вогню хочеш? Буде вогонь! Буде! Ходім. Ми з ним не так розплатимось. У мене просьба до тебе, сину. Знаю, знаю. Щоб панночка вийшла до Назара, як пан засне. Не придумаю, як би це зробити. Зроблю.
за 2 червінки своє щастя продати. А я тебе шукав. Я хочу поговорити з тобою як з козаком, а не з бабкою. Гнати, у тебе нема Бога в серці. Ну скажи мені, чого ти дурієш? І розум. Чи стоїть же жінка, хоч би вона була й дочка німецького цезаря, такого дорогого добра, як чоловічий розум? Теха вже куплена. Ти вірний друг. Ходім. Зайшли. А отак шляхом. А ми прочули, що у пана сотника кичатого весілля буде. А де чорнити чуємо по духу? Вирізали їх так з того часу і ходять щоночі. О, Господи! А ну, хто з вас бойчіший? Так!
Такі, що ніколи на вечорниці не ходив. А, от і наш Кірік. О, Кірік! Ну, нехай же нашому ворогові гікнеться, як собаці стину урве. Мене хоч пісеньку з приговорку, або казочку страховину. Казочка. Та добре, добре. Послухаю, послухаю. Чи є ж така страховина, що в'яз злякалась? Чуєш ти, коли не будеш мовчати тобі? А то виженем. А хто б посмів? Сотник усіх вас перевішає. Зусь йому Мурому. Гляди, щоб на одній освіченні не повісили тебе з сотником. Та замовчіть, що богара. Співай, дідусь, співай. Не вмирай, не вмирай, ти надежда моя, дожидай, дожидай, радість дорога моя. У венгерській стороні, за шляхетською землею, стоїть гора висока. А в тій горі гора глибока. А в горі є вірна птиця турецька. І сидить вона там 100 тисяч літ.
час діяти. Жди мене на шляху. Я туди коней приведу. З того часу сидить у морі та їсть усе дітей. І дівчаток, і хлопчиків. А що б ти зробила? Задушила. І за двері боїшся вийти. Куди тобі, погане? Хто? Я. Та ти. Хочеш? Зараз піду на гробовище. Чому піду? Що ставиш? Мої музиканти на всю. А ти? А я пів відра слив'янки. Три куски сала і паляницю. Добре. А щоб повірили, принеси щось і скажи. А покажу. Добре, добре, докажу. Дихали. Ану, шварко дати. Може, татарі й козаки підписали тобі на лихо. Гляй, лихо! Гляй, чапи, сонцеся! Ступай, пана, приступана! Прямуємо до Халецького. Скоро буде. До сотника. Прямуйте до сотника. Ждіть знака. Добре. Ура! Thank you.
Сирці. То я, Назар. А коні вже тут? Коні? Які коні? А, так, коні. От побіжу, ну зустріну. Зараз. Це от вовків. Біжу. Для вас, панночка, хоч на край світа. Куди ж ми поїдемо? Туди, де нема батька твого. Ходім на дорогу. Мені тут страшно. Там побачить. А сюди ніхто не війде. Ну, роби, як знаєш. Я все зробила. На зорі прокинеться батько. Ох, Назар, Назар, що я наробила? А батько мене прокляне. Себе хай проклинає. Ти замерзла, моя Галочко. Отак ти п'їш. Гнат вже поїхав. Наказав готувати коні. Козачі мій, чорнобриві. Сама вишивала. Спасибі, серце моє. Я тут. Пам'ятайте, коли пальну з пістоля. Вірно, Гнат, скінник. Сюди, ось де вони! Батько! Ти
відкривай. Ми не татари. Є життя. Чи не весільна? В'яжіть йому рота. Не того. Щоб стогнати міг. Візьміть її додому. Зв'яжу. Вогню хотів.